Провести в останню путь прийшла класна керівниця Володимира Світлана Антонюк. Людину, якою був Володя в дитинстві, в шкільні роки, забути не можна, бо таких дітей, таких людей дуже мало. Дуже такий він був товариський. Він ніколи не відмовив ніяке прохання, яке до нього зверталося. Його любили в класі всі, любили дівчатка, поважали хлопці. До лав Збройних сил України Володимир призвався в кінці квітня цього року, розповідає заступник командира військової частини, де служив загиблий Олег Стебницький. За фахом фізкультурник, після закінчення служив в армії строкову. Маючи вищу освіту і служивши строкову службу, звільнився в запас, після чого працював вчителем в школі, фізкультуру читав. Був спортсменом, розрядником, грав в футбол, плавав гарно. У віці 25 років Володимир загинув 25 листопада під час виконання бойового завдання, говорить Олег Стебницький. Виконував задачу на Луганщині у складі приданих сил до піхотної бригади. Під час виконання завдання отримав поранення несумісним з життям. Разом з ним загинув ще піхотинець, військовослужбовець, які йшли в парі. У загиблого залишились батьки та сестри. Спаси душу раба твого, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Поховали Володимира Грицького на Алеї Слави, що в мікрорайоні Раково. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.